13-річну дівчину вдарило струмом, коли вона піднялася на дах вантажного вагона. Сталося це вчора, близько 6-ї вечора. Дитину знайшли працівники залізничної станції, передали її медикам. Припускають, дівчина хотіла зробити селфі, тому й піднялася на дах вагона. Подробиці цієї історії в сюжеті Діни Вонг. Учора ввечері під час прогулянки із друзями 13-річна дівчинка піднялася на один із цих вантажних вагонів, де її вразило струмом. Працівники станції знайшли її та передали медикам. У неї 30% опіків шкіри. Пояснили хлопці, що вони прогулювались. Подальшому вони пішли далі, а дівчинка намагалася залізти на один із вагонів, які стояли на залізничній колії. І в подальшому пролунав хлопок. Хлопці повернулись, вона вже лежала на камінні, при тому після враження струму вона ще й ударилась об каміння головою. На зустрічу біжав станційний працівник, ну дворник, який ти не підмітатися. І я говорю, що ти біжиш? Вона говорить, там малую током ударила. Я говорю, яку малую? Ну вона говорить, та саме. Ну, ми то так в сторону посмотрели, десь метрів за 80. Видно, ну і така кофта, може, розова, жовта була, що така, ну якби в жилетці та саме. И она так встанет, и бухи падают, встанет и падает. Ну, мы сразу подбежали, девочка лежит, ну такая, ну, где-то 13-14 лет. Ну, видно сразу, что джинсы так все, вроде ножом порезаны такие на куски, футболка же у нее порезана, все, руки обожженные, лицо, ну, она лицом сильно ударилась, там такой шрам на лбу, что дырка такая была. Вся в крови, мы же подняли. Віктор Романенко показує навалку вантажних вагонів. Біля цього, зеленого, він і знайшов дівчину. Ну, видать, наверное, селфі хотіла делать, сфотографироваться, залезла, все. Ну, вона була, я потім встретила цих самих хлопців, тут такі лет по 10 членів, грубо, що тоді розказала. Я спрашиваю, ви там грубили? Да, ми були, говорили, не лез туди, але вона була з подружкою, ну, подружки вже пішли. Працівники станції викликали поліцію і медиків. З поліції держимо за руки, а на руках кожу так слазить. Я говорю, ну, ти що? Вона ж опирається, ні, ніяких, рукол, я безбалюючий, нічого не те саме, все. Я говорю, ти залазила куди? Ні, я нікуди не залазила, я нічого не, я не залазила, ой, мене папа вб'є, і все. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Необережне тілесне ушкодження». Ця стаття також передбачає, крім штрафів, також передбачає терміни ув'язнення. Будемо з'ясовувати, чому ці вагони знаходились під електричним струмом. Наразі дівчинка перебуває в реанімації обласної дитячої лікарні. Батько дитини відмовився спілкуватися з журналістами. Без його дозволу стан дівчинки лікарі також не коментують. Діна Вонг, Євгеній Довбня. Новини на Суспільному.